Параграф перший. Науки, що вивчають природу, що називають природою. Усе, що тебе оточує, на чому зупиниться твій погляд або створене людиною, наприклад, автомобіль, телевізор, будинок, телефон, або ні, як от дерева, зорі, річка хмари. Природа це все довкола, крім створеного людиною, а природознавство це сукупність знань про природу. Природу поділяють на живу і неживу. До живої природи належать різноманітні організми: рослини, тварини, людина, гриби, бактерії. А до неживої природи сонце, місяць, повітря, гірські породи тощо, які науки вивчають природу. Науки, що вивчають природу, називають природничими науками. До них належать астрономія, біологія, географія, фізика, хімія, екологія. Вони дають змогу пізнавати природу, вдумливо використовувати та охороняти астрономія наука, яка досліджує зорі, комети, планети, метеорити та інші небесні тіла. Ця наука вивчає їхню будову і рух у космічному просторі. Дає змогу завчасно довідуватися про настання сонячного чи місячного затемнення. Біологія наука про живу природу. учені біологи вивчають зовнішню і внутрішню будову організмів, умови їхнього життя, зміни, що відбуваються в організмах. Завдяки біології людина отримує знання, необхідні для збереження видів живих істот, охорони довкілля. Географія наука про планету Земля. Географи досліджують земну поверхню, погоду, океани і моря, народи, які населяють землю. Також вони вивчають поширення видів рослин і тварин на нашій планеті. Завдяки цій науці ми маємо змогу користуватися різними картами, дізнаватися прогноз погоди, ощадливо використовувати багатства природи. Фізика досліджує різноманітні зміни, що відбуваються з тілами природи, наприклад, утворення туману, поява блискавки під час грози, без фізичних знань не обійтися при створенні предметів повсякденного вжитку автомобілів, літаків, смартфонів, різних приладів і механізмів. Хімія досліджує речовини та їхнє перетворення. Хіміків цікавлять склад, будова, властивості, добування і застосування різних речовин. Знання хімії дають змогу використовувати речовини, які є у природі, а також створювати нові речовини з наперед заданими властивостями. Екологія вивчає зв'язки організмів між собою та з навколишнім середовищем. Знання цієї науки допомагають захистити організми від негативного впливу природних явищ і господарської діяльності людини. Результати своїх досліджень природи, астрономи, біологи, географи, фізики, хіміки, екологи висвітлюють на сторінках наукових видань про природу. До них належать енциклопедії, словники, довідники, атласи, визначники рослини тварин, хрестоматії тощо. Інформацію про природу можна також знайти в інтернеті, щоб ознайомитися з деякими науковими виданнями про природу, виконай завдання зі сторінки природодослідника в кінці цього параграфа, яка роль природничих наук в житті людини. У природничих науках зроблено чимало відкриттів, які полегшують життя людини. Розглянемо приклад. Завдяки фізиці людство дізналося про електричний струм і почало застосовувати його для виготовлення багатьох корисних речей. Наприклад, холодильника, праски, пральної машини та інших побутових приладів, які допомагають виконувати хатню роботу. Завдяки електричному струму працюють комп'ютери, телевізори, електромобілі, потяги, ліфти, а також прилади, що обігрівають та освітлюють наші домівки. Без електричного струму неможлива робота підприємств, з виробництва ліків, продуктів харчування, мийних засобів і багатьох інших. Обирати речовини для створення різних виробів, допомагає хімія. Географи визначають, у якому куточку нашої планети є корисні копалини, з яких та як доставити на підприємства. Так хіміки з'ясували, що речовина, яка добре проводить електричний струм, це мідь, саме з неї виготовляють дроти в електромережах. З географії відомо, де розташовані поклади мідних руд. Біологи з'ясували, що враження людини електричним струмом украй небезпечне для її життя, тож необхідно знати правила поводження з електроприладами та неухильно їх дотримуватися. Як бачиш, природничі науки важливі супутники людини, що допомагають їй пізнавати природу і облаштовувати своє життя. Учені продовжують розробляти технології, які поліпшують наше життя. При цьому екологи опікуються тим, щоб нові винаходи не задавали шкоди природі.